зараз ми стоїмо на порозі мілтек-революції в Україні. Зранку я працюю там в IT-компанії, да, а ввечері я вже працюю за своїм проєктом, розробкою ПЛА. Весь цей камікадзе може стоїти до 3000 гривень. Їх мільйони, то нам потрібно мільйони дронів. Философия проекта в том, что у нас будет дорогой борт, который сможет поднимать приличную массу, ну, приличную ударную какую-то нагрузку полезную. Вот. Он будет многоразовым, и мы сможем скидывать дешевые снаряды, которых полно, ну, и за счет этого типа, выйти на волонтерский рынок, чтобы волонтеры могли себе позволить купить один дорогой борт, отдать его там военным, и потом их снабжать дешевыми самолетиками камикадзе, ну или со снарядами самими. Это будет самолет-носитель, который поднимает приличную массу и может оттащить ее на 30 километров. Это безопасно для пилота, ну, чем дальше передка запускаешь, тем безопаснее для пилота, потому что пилота подслеживают и работают по ним. Вот. И ты с собой на днище несешь еще один камикадзе, который дешевый, и тебе его не жалко, вот, и к нему привязан, ну, какой-то заряд. Вот, и ты можешь его сбросить с высоты там, оптимальной и им спикировать в цель, которую тебе дала разведка. Конечно, с каждым, ну, новым прототипом мы что-то оптимизируем. Вот, ну. Вот сейчас у нас, нам не нравится наше удлинение крыла. Это отношение вот этой вот ширины корневой нервюры к длине. Считается, что короткое крыло работает с малым количеством воздуха. И нужно сделать крыло как можно уже, ну, при этом сохранив прочность, и тогда КПД вырастает. Мы берем во внимание чужие какие-то работы, ну, какие-то стандартные решения, даже на большую авиацию поглядываем, и, в принципе, законы они соблюдаются. Вот, и переносим все на свой проект. Камикадзе сделан по той же методике. Это прям из одного куска фрезерованное крыло. Прямо цельное, мы его ничего не склеивали, просто вот так вытащили его и сверху оклеили бумагой на ПВА и сверху скотчем. Это вот максимально дешевое решение. Весь этот камикадзе может стоить до 3000 гривен. Вот. А к нему уже крепится вот сюда полезная нагрузка. А выглядит он вот так, как тот. Тот уже собран до конца, этот нет. Я займаюся в перші дні повномасштабної війни волонтерством і займався закупкою різних дронів і бачив, яка їх актуальність, наскільки вони дійсно ефективні. На жаль, ціни досить великі, але все одно те, що хотіли хлопці, ми не могли на той час знайти. І ми вирішили спробувати і зробити щось подібне. З самих перших днів ми постійно взаємодіємо з аеророзвідкою, вони постійно, саме вони тестують наші літачки і одразу кажуть фідбек, що потрібно робити. І ми такими ось ітераціями це робимо. Тобто облітали, отримали фідбек, щось змінили, знову облітали, і такі ось у нас йдуть ітерації. Після початку повномасштабної війни багато людей, так сказати, почали займатися тим, чим раніше не займалися. Так само і я до війни був звичайною людиною, займався програмуванням. Тобто, як кажучи коротко, зранку я працюю там в IT-компанії, да, а ввечері я вже працюю за своїм проєктом з розробкою ПЛА. До речі, тут дуже сильно нам допомагає досвід з IT-сфери, тому що ми тут працюємо по тій самій схемі, в нас є спринти, в нас є чіткий флоу, є родмап, тобто, як звичайна розробка, тільки в трошки в іншій сфері. Да, на текущей стадии самолет уже готов к полевым испытаниям. Вот, просто нужно взлететь и оттестировать. И вот нам нужен пилот. Мы его поднимем в небо, оттестируем. Если все нормально, мы переходим на изготовление уже более, ну, просчитанной модели, которую мы тоже отфрезеруем тем же кустарным способом, обклеим стеклом, облетаем. Если все хорошо, мы будем переходить на серийное производство. Это будет изготовление матриц под выкладывание композита, и будем уже формировать следующий самолет полностью в матрицах, и это уже даст возможность выпускать их в серию.
За великим рахунком ніхто з нас не до того не керував, отак от планерами. Може, там літали в симуляторах, ну, типу, в іграшки гралися там, типу, з літачками, або там Ден ходив на кружок авіамоделювання в дитинстві. Але, ну, типу, це ж все трошки не бойові дрони. От. Тому їдемо вчитися літати, керувати цими дронами. Бо всі бойові пілоти на передку, на нулі під Бахмутом. Тому, ну, типу, тут готується контрнаступ у людей. Ну, їм не до тестових польотів. Я взагалі думаю, що ми вже на війні майбутнього. Війна майбутнього, вона вже почалася, вона вже в нас йде. Війна дронів. І перемагає той, у кого дронів більше. У кого дрони більш розумні, автономні, якісь потужні. Ну, війна дронів. В команді всі люди, котрі хочуть наближати перемогу буквально своїми руками, своїм часом, кожен день. Це все волонтери. Проєкт повністю фінансується зараз за власні кошти. І, ну, рік тому ми не були знайомі між собою. А зараз ми команда, ми довіряємо один одному і нас об'єднує мета. Это прям новый опыт, и я слово «элерон» еще не знал полгода назад. Ну, как знал, ну, не знал толком зачем и как это работает. Вот, а 3D-моделированием, да, занимался. То есть, ну, и технически подкован в некоторых вещах, поэтому, как бы, ну, в плане инженерии не так сложно. А в плане вот расчета самолетов, понимания физики, как она работает, ну, это вот, да, столкнулись. Перед тим, як сісти за великий літак, ми літаємо зараз на різних маленьких літаках. Намагаємось відпрацювати різні ситуації, які можуть бути в повітрі, і краще їх саме відпрацьовувати на таких ось невеликих, дешевих літаках. Тому що коли падає маленький літак, це не так страшно і не так боляче, коли падає великий літак, на розробку якого було витрачено досить багато часу. Тому що кожне падіння — це якісь пошкодження, які потім потрібно усувати, і щоб їх усунути, витрачається там декілька днів роботи. Тому... Проводня барв'я кіліна. Трьохану вниз, просто робота. Тейков не стабилась? Сейчас. Тейков. Киборг Тёма. Да, окей, все, будем готов. Да. А чи 0 спутників? Де він взяв 0 спутників? От 0 спутників. А, да. Тільки що було там 12. А не кажете, що у тебе камера намокла? Там туман, я ж знаю, високо злітати не буде. Та давай, може, типу, піднімемося цей, вище. Вище не можу, тому що... Вище у нього туман. Вище піднімається, а вище таке біле, а тут вже п'ятно. Ага. Та... Це на холостом, коротше. А, навіть не на холостом. Я пищу. Газ випіщив ще. Пищу немножко на себе. Все. Була така, що емуляція, ми відказу мотору, ми вимкнули двигун і спокійно повернулися додому і сіли. І, як бачите, він повністю цілий. А давай хоча б закрою наш ВТХ, тому що він весь. Внеси, будь ласка, скотч з скотчем зараз. Угу. Там були контакти. Тільки що ми ще теж відпрацювали політ під ребами, тобто ми літали повністю без спутників, були в зоні дії ребів. І теж відпрацювали такий маленький. Таку маленьку ситуацію.
Так, нормально. Все, готов. Тейк-офф. Входимо. Ось це мотивує. Це мотивує вкладати час, вкладати гроші, проводити вечори не з донькою, а на виробництві, на тестуваннях, купувати не щось нове для дому, а купувати новий польотний контролер або свіжу українську розробку захищеної від реп-навігаційної системи, котра коштує купу грошей, але все ж дешевше в 10 разів, ніж це продають американці. Я думаю, що зараз ми стоїмо на порозі мілтек-революції в Україні, хоча вона може вже відбувається. Я впевнений, що мілітарітек в Україні після нашої перемоги буде таким одним з ключових драйверів ВВП. Зараз інженерна думка, вона несеться в українських головах. Зараз купа ітівців, котрі вчора розробляли Snapchat, а сьогодні розробляють ударний БПЛА або який-небудь реб, підводний дрон, якусь ракету, якісь фантастичні речі, причому роблять це виключно на мотивації, не фінансові, на мотивації помсти, на мотивації жити в вільній країні. Маю таке звернення до всіх інженерів, всіх людей, котрі відчувають жагу до цього. Беріть і робіть, об'єднуйтесь в команди, вступайте в чатики, діліться знанням. Це знання зараз не як заробити гроші, не як створити унікальну штуку, а як знищити якомога більше русських. У військових потреба в дронах в 1000 раз перевищує можливості виробництва. Треба більше команд, треба більше дронів, треба більше хороших русських. Їх мільйони, то нам потрібно мільйони дронів. Привіт, мене звати Олена Мигашко, і я головна редакторка Гвара Медіа. Для того, щоб їздити на деокуповані території, розповідати історії людей, воєнних злочинів і проводити фактчекерські дослідження, нам потрібні кошти на бензин, а також зарплатні для аналітиків, журналістів і працівників медіа. Гвара не фінансується за допомогою третіх осіб, є незалежним медіа, і для того, щоб ми продовжували бути незалежною організацією, нам потрібна ваша підтримка. Запрошую вас долучитися до нашої спільноти для того, щоб створювати медіа разом і пропагувати незалежну журналістику.